Для того, щоб виконати діагностику азотного живлення в господарстві, ми відбираємо зразки за попередньо підготовленою картою завдання по попередньо підготовлених маршрутах. Відповідно, зразки відібрані в тих місцях, де потрібно, як потрібно, за загальноприйнятими методиками. Вони є об'єктивними для поля. Потім ці зразки доставляються в лабораторію і за короткий проміжок часу аналізуються за допомогою цієї мобільної лабораторії LAMOTE. Що ми виконуємо за допомогою цього чемоданчика? В першу чергу pH ґрунту. pH ґрунту, звичайний іономір. В результаті ви бачите картограму, як змінюється кислотність по вашому полю. Ви вже відразу розумієте, наскільки сприятливі чи несприятливі умови для живлення культури. Після визначення pH ми продовжуємо аналізувати ґрунт на вміст мінеральних сполук азоту, зокрема амонійного та нітратного азоту, і рухомої сірки. Методи передбачають фотометрію. Для цього в нас є фотометр портативний, де вже введені в пам'ять ті аналізи, які нам потрібно робити. Ми вибираємо цей аналіз, вибираємо той комплект реактивів, який нам потрібно, от на прикладі нітратного азоту. Та, тут всі реактиви є, вони всі підготовлені, змішані, вони хімічно чисті. І відповідно результати, незважаючи на те, що це мобільна, в першу чергу мобільна діагностика, ми отримуємо досить правдиві, досить достовірні. І потім, виходячи із цих результатів, ми вже вираховуємо, які добрива і скільки добрив потрібно внести. Які взагалі потреба в азоті, яка потреба в сірці. Будуємо картограму забезпеченості за потреби, розробляємо карти завдання. Замовник відразу може, маючи на руках карту завдання і маючи техніку для дифнесення, застосувати це в себе на полі. В іншому випадку рекомендація передбачає середню норму на полі. Відповідно, можна внести азот і сірковмісні добрива в середньому по полю. В рекомендаціях прописано коментарі, як краще, в який час, чи потрібно додатково що ще проводити. Це все вказується безпосередньо в рекомендації. В протоколі буде вказано по кожній точці, які показники, і кінцевий результат, відповідно, на якому наголошую, це рекомендація, яку можна застосовувати для вирощування зернових культур.